28 листопада за розпорядженням голови Сумської обласної військової адміністрації Володимира Артюха на Сумщині створено Раду волонтерів – консультативно-дорадчий орган при Сумській ОВА. Головна мета – консолідація зусиль волонтерської спільноти, органів місцевого самоврядування і представників влади для ефективної допомоги вразливим верствам населення, військовослужбовцям та жителям прикордоння. Треба розуміти, що Рада волонтерів – це консультативно-дорадчий орган. І відповідно завдання і мета її діяльності випливає з цього статусу. Тобто це сприяння здійснення волонтерської діяльності в області, а також налагодження комунікації між волонтерськими організаціями та органами влади, між волонтерськими організаціями і волонтерськими організаціями, тобто між собою, консолідація цих зусиль і, відповідно, надання пропозицій голові обласної військової адміністрації, органів влади для того, щоб, коли виникають якісь проблеми, системні проблеми на законодавчому, на нормативному рівні, вирішувати ці проблеми за допомогою органів влади обласної військової адміністрації. Головою Ради волонтерів обрано Тетяну Шевченко, очільницю громадської організації «Мереживо». До складу Ради волонтерів Сумської області на сьогодні входить 37 волонтерських організацій. Саме вони за покликом серця збирають та передають гуманітарні вантажі на передову нашим хлопцям, допомагають жителям прикордоння, рятують життя безпритульним тваринам. Хочу сказати, що це було дуже таке правильне рішення, щоб у нас в Сумській області запрацювала така рада. Сергій Володимирович заказав, що було у нас три засідання. Перше було таке, перше засідання, де ми знайомились, друге засідання було таке урочисте, а от вчора буквально відбулося таке вже робоче засідання ради, де було прийнято рішення створити комунікаційну платформу для того, щоб всі волонтерські організації, волонтери, які будуть входити до ради, могли бачити той ресурс, який є у нас в області, у кожного у своїй організації, щоб ми могли для скорішого свого, як сказати, для покращення і прискорення допомоги, щоб був такий ресурс, де могли обмінюватися інформацію, у кого що є, кому що потрібно, щоб була комунікація з громадами, тому що виникають питання, де дальні громади, щоб не залишились без допомоги, щоб прискорювати логістику, з такою метою. І багато, як для себе, як для нашої організації, до речі, голова жіночого об'єднання «Мережева», яка допомагає дітям і зараз і військовим, то багато таких організацій, вчора і волонтерів познайомилися, побачили, який ресурс, ми не знали, що він є такий в області. І це дуже показово і дуже позитивно, що ми можемо розширювати свою допомогу і на всю область, і більш качественно. Рада волонтерів Сумщини – відкрита структура, тому керівництво області і новоствореної організації, зокрема, запрошує всіх охочих долучатися до вирішення спільних задач допомоги тим, хто її потребує.